Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати гарячі бутерброди. Нам потрібно батон, майонез, варена ковбаса, твердий сир та зелена цибуля. Все нарізаємо мілким кубиком. Добавляємо майонез та перемішуємо. Викладаємо на батон та ставимо на встелене пергаментом деко. Ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось, які вони вийшли. Смачного!